В аеропорту Бориспіля СБУ затримала бойовика. Терорист угруповання «Оплот» прибув рейсом із однієї з країн Закавказя. Під час огляду багажу оперативники знайшли в нього військовий квиток так званої ДНР. Затриманий уродженець Донеччини зізнався, що воював на боці російських окупантів проти України. Навіщо повернувся в Україну, з'ясовують оперативники, припускають, аби чинити диверсії в мирних регіонах країни.